14 березня о 9 годині ранку розпочалася реєстрація на національний мультипредметний тест. Ця реєстрація буде тривати до 11 квітня. Для того, щоб зареєструватися, необхідно зайти абітурієнту самостійно на офіційний веб-сайт Українського центру оцінювання якості знань та створити персональний кабінет. В цей персональний кабінет вносяться особисті дані, а також скановані документи, перелік яких зазначений безпосередньо ось на цьому сайті. Реєструватися можуть випускники цього року, попередніх років, а також діти, які навчаються за кордоном. Загалом я хочу нагадати, що в цьому році національний мультипредметний тест складається з 4 основних предметів. 3 предмети являються основними – це українська мова, математика та історія України. 4-й предмет абітурієнти вже вибирають самостійно. Основна сесія розпочнеться 14 травня та буде тривати по 25 червня.